Так чекали Маня з татом вечір цей, і він прийшов. Одяглися, як фанати, і дивилися футбол. На столі тарілка сирна, в Мані пляшка молока. На газоні наша збірна, сильна, легка і швидка. М'ячик цілу гру катався по траві від ніг до ніг, так нікому й не дістався. Тату, хто ж там переміг? Буратіно, ревли фани, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Може, збірна і програла, але все ж перемогла.